14 чоловіків Гродівської громади ніколи не пройдуться рідними вулицями, ніколи не обіймуть своїх рідних дружин та матусь, ніколи більше не поведуть своїх дітей до школи. Їхнє життя обірвав ворог. Вони загинули в російсько-українській війні. Тепер в Гродівці встановлено пам'ятну дошку, де розміщені фотографії кожного загиблого військовослужбовця громади. 8 березня загинув мій синочок. Загинув в Дубово Васильівки під Бахмутом. Йому було лише 26 років. Мій муж 8 березня погиб під Дубовка Васильівка під Бахмутом. Він дуже хороший був, добрий, всім допомагав. Дуже відзивчивий чоловік. Цей куточок пам'яті відкрили в День захисників та захисниць України. На невеличкому траурному мітингу були присутні мешканці громади, рідні загиблих. І вони мали силу та мужність, втративши найдорожче, дякувати живим. В першу чергу я хочу сказати дякую тим хлопцям і дівчатам, які на даний час боронять нашу країну, тримають наше небо. Я хочу, хлопці і дівчата, щоб ви за життя, не після вашої загибелі, а за життя, відчули слова вдячності, підтримку, відчували повагу від кожного, щоб усі люди не тільки носили вишиванку, як одяг, а мали вишивану шкіру, вишиване серце, вишивану душу. Небесне військо допомагає боронити вільну українську землю, і на честь них це увіковічення пам'яті їхнього подвигу, про який будуть знати живучі нині і наступні покоління мешканців Гродівської громади. Загинув наш Сережка. І ми з чоловіком, повірте, ми осталися каліками, інвалідами на все життя. Ми тепер, у нас одне крило на двох. Одне крило. Ми намагаємося жити раді свого сина. Дякувати Богові, у нас з'явився онучок. Ми намагаємося жити раді сина, раді його родини. Але ота рана, де було друге крило, вона не загоюється. І вона ніколи не загоїться. Чоловіки громади продовжують служити в лавах ЗСУ. Недарма Гродівка – земля вільних казаків. Ви срібло вже їх прогнали. Ой, щоб не гибли хлопці. Їх не жалко, а наших – да. Шана і повага подвигу загиблих, вдячність тим, хто служить, і надія на найскорішу перемогу України та її велике майбутнє. Щоб ми залучилися до її відбудови. Це, мабуть, буде сама велика нагорода для кожного українця, для кожного патріота. А пам'ять наших хлопців, наших героїв завжди останеться в наших серцях і завжди буде прикладом для виховання молодого покоління. Відтепер в селищі є своє місце вшанування загиблих в цій війні. Гродівська громада, кожен мешканець якої так цінує вільне життя, вшановує своїх захисників.